Про нові рекорди спеки застерігає Всесвітня метеорологічна організація. Зростання температур у середземноморських державах прогнозують до середини тижня. Спека може триматися до серпня включно. І перевищити попередній температурний рекорд Європи. Це плюс 49 за Цельсієм на Сицилії у серпні 2021-го. Від високих температур уже потерпають Італія, Іспанія та Греція. На Канарських островах вирують лісові пожежі. Кілька тисяч людей евакуювали. Горить ліс і поблизу столиці Греції. Там пошкоджені кілька будинків. Греція тільки оговтується від першої хвилі рекордних температур, що призвело навіть до закриття туристичних пам'яток. Рекордна спека також у Чорногорії та Хорватії. Думаю, зараз десь плюс 35, і це вперше ми на пляжі. Бо зазвичай так гаряче, що ми сидимо вдома, вийти неможливо через спеку. Але тут ми плаваємо і п'ємо багато води. Ну і для того, щоб дивитися нас частіше, не пропускати новини, інтерв'ю і спецпроєкти, зробіть три простих кроки. Підпишіться на YouTube 5, лайкніть, напишіть коментар. Для вас це секундна справа, а для нас просування в YouTube-просторі на вищі щаблі. Зробімо разом аудиторію 5 справді великою. Друзі, я ж завершую великий випуск новин. Я бажаю вам тихої, спокійної ночі. Ну і, звісно, переможемо. Журналісти 5-го ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства росіян. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши QR-код чи за номером картки. 10 гривень чи 5 тисяч – будь-яка сума має значення. Разом переможемо! От така голова на погоду, от така голова від перевтоми, от така голова від перенавантаження. У головного болю різні причини, але є рішення. Комбіспазм вправно позбавляє від головного болю та спазму. Комбіспазм і голова в нормі. Долає вправно біль та спазм комбіспазм. Вмикай добре, це коли все як ти хочеш. Клац, і ти у світі мультів. Клік, і навколо все світ кіно. А далі... Switch on the good. О, те, що треба. Мегого. Вмикай сотні каналів, тисячі фільмів та спорт. У лукоморья дубы зеленые, золотая цепь на дубе дуб. И днем, и ночью кот ученый, все ходит котик кругом. Идет мудра, песни зовут, налево сказку говорит. Там чудеса, там леший бродит, русалка на ветвях сидит. Там на неведомых дорожках следы невиданных зверей. Избушка там на курьих ножках стоит без окон, без дверей. Там лес и дол видений полный. Там о заре прихлынут волны на брег песчаный пустой. И 30 витязей прекрасных чередой из вод выходит ясных. И с ними дядька их морской. Там королевич мимоходом пленяет грозного царя. Там в облаках перед народом через леса, через моря. Посоветую укропам, сдавайтесь, все ваши грехи вымерзнут в наших гулагах. И вы вернетесь чистенькими в наш русский мир, который переплавит все.
Ви дивитесь програму Української служби голосу Америки «Час Тайм». Я Наталія Леонова. Вітаю. США не можуть підтвердити, хто стоїть за атакою на Керченський міст. Але вкотре наголошують, що Крим – це частина України. Про це під час брифінгу заявила заступниця речника Пентагону Сабріна Сінг. Про удар по Керченському мосту стало відомо в понеділок зранку. Російська влада повідомила про двох загиблих. В районі мосту утворились значні транспортні затори. Руйнування або знищення логістичних шляхів Росії, які вона використовує для підтягування ресурсів, законна ціль. На цьому у коментарі «Голосу Америки» наголосила начальниця прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. Про офіційну реакцію Вашингтона та коментарі експертів щодо удару по Керченському мосту ми поговоримо з Остапом Яришем. Він приєднується до нас з Капітолійського пагорбу. І, Остапу, вітаю тебе. Вітаю, Наталія. Наталія Гуменюк назвала знищення логістичних артерій Росії законною ціллю України та роботою на продовження контрнаступу. Що на цю мить говорить офіційний Вашингтон? Якою є реакція американських посадовців на підрив Керченського мосту, Остапе? Наталя, на цю мить ми почули реакцію від Пентагону та Державного департаменту. Буквально перед нашим ефіром були заплановані брифінги у цих відомствах. І наразі не вдаються в якусь конкретику чи якісь деталі розвідувальних даних. Кажуть, що цих речей не можуть підтвердити. Однак, зокрема, Антоні Блінкен, державний секретар, на питання журналістів прокоментував нинішні події, підрив Кримського мосту, і висловився таким чином, що, незважаючи на те, що якоїсь конкретики він не має, але підкреслив, що Україна сама вирішує, які операції її проводити. Давай послухаємо цей коментар. І щодо Керченського мосту. Ми уважно стежимо за цією ситуацією. Я насправді не маю нічого більше, аби додати до цього питання. Але як загальну тезу я можу сказати. Звичайно, що Україна має самостійно вирішувати, як вона веде цю війну, як захищає свою територію, свій народ, свою свободу. Ось такий коментар державного секретаря Сполучених Штатів. І, Наталю, ти вже згадала, також прокоментувала події у Криму заступниця речника Пентагону Сабріна Сінг. Вона наголосила, що Крим – це Україна, а щодо всіх інших деталей порадила звертатися до українського командування. І, зрештою, ми поговорили із представницею Сил оборони Півдня, речницею Наталією Гуменюк. Мирослава Конгадзе сьогодні змогла записати її коментар щодо того, що відбулося ж у Криму на Керченському мосту. Давай цей коментар послухаємо. Знищення логістичних шляхів ворога – це знищення його потенціалу. Це унеможливлення його підтягування ресурсів для того, щоб протидіяти. Тому будь-яка логістична артерія